поштового відділення прямує колона рятувальних машин. За легендою, тут сталося задимлення. Людей з приміщення евакуювали, серед них й Ірина. Дівчина ще не знає, що під час навчань рятувальників на неї чекає сюрприз. Її коханий співробітник ДСНС Владислав планує освідчитись. Доки тривають останні приготування, ділиться з нами емоціями. Хвилювання є ще яке? Дуже сильно хвилююсь. І ось довгоочікувана мить. Будь моєю дружиною. Ірина зізнається, пропозицію від влади чекала, але про таке освідчення навіть не мріяла. Переповнення емоцій, я завжди бачила, як це робиться по телевізору, але щоб отак от самі побувати в такому, це щось неймовірне. Незважаючи на рясний дощ, закохані щасливі, фотографуються, а вже згодом розповідають про те, як познайомились. 3 роки тому? Да, у пів першого ночі подруга прислала смс-повідомлення. Яке? Що там було? Що є гарний хлопець, з яким вона хоче познайомитися. Нас. І нас познайомили. Вони нас познайомили. Подивився, думаю, така гарнюня. Треба запропонувати їй кудись піти, мабуть. Ну і взагалі, вона мені потім зізналась, і взагалі хлопці у формі подобаються. Освідчитись у такий оригінальний спосіб Владислав вирішив, коли дізнався, що саме у поштовому відділенні, де працює Ірина, проходитимуть навчання. Тоді і звернувся до керівництва із проханням допомогти. Надзвичайники у всьому надзвичайні, тому коли Владислав дізнався про те, що будуть навчання тактико-спеціальні на об'єкті з масовим перебуванням, і саме це відділення, в якому працює його майбутня дружина вже, ми вирішили допомогти йому в цій справі, і під час навчань він зміг зробити свою пропозицію руки і серця. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал Z.